У Львові команди зібралися після півторамісячної перерви. Цю паузу вони заповнювали кожен у силу своїх можливостей, але у Мелітопольців, на відміну від інших суперників, на останньому етапі виникли проблеми, що не дозволило підійти до змагань в оптимальній формі. Ми не змогли отримати дозволення, ні в якого роду відомстві на можливість тренувань в ігровому залі. Пусть даже в якому-то маленькому лікакому там захудалом ігровому залі, де ми могли б працювати з клюшкою. Це позначилося вже в першій грі. Суперник лідер чемпіонату місцевий Лемберг. Але, незважаючи на відсутність ігрових тренувань, мелітопольці дали суперникові справжній бій. Проте перемогти не змогли. 8-5 на користь Лемберга. самом деле, сказати, що что игра непростая. І ставить такий центральний матч нам перший, було ніошка трудна. І фізично, і психологічно до поготовитися матчу було дуже складно. Але далі команда знайшла в собі додаткові ресурси вийти на необхідну гру. Це показав уже наступний поєдинок з Луцьким айсбергом. Скеляна залишила від опонента каменя на камені 11-2. З Наступним суперником було знову складно. Тернопільський шторм є найближчим переслідувачем у турнірній таблиці. Тут з мінімальною перевагою 6-5 перемогу здобув Мелітопольський колектив. До ось, на характері вирвати, тому що перші два періоди ми йшли якби на зря наздрю. Була очень рівна игра, але смогли перебороть себе, перебороть повністю ход гри І побідіть за підсумками трьох турів. Скеля посідає друге місце у чемпіонаті. У регулярній частині розіграшу залишилося зіграти один етап, який відбудеться у березні в Запоріжжі. Він визначить четвірку команду учасниць плей-офф. Півфінали відбудуться у квітні в Полтаві. Фінал запланований на травень у Києві. Дмитро Попов, Сергій Регеда, телеканал Зет.